більша частина Луганської області – це питома Слобожанщина, колишній Старобільський повіт. Значна частина Донецької області з містом, от місто Бахмут – це прикордоння, по суті. Слов'янськ – це безпосередньо теж Слобожанщина. Це не Донбас, в них інша регіональна ідентичність. І селянський світ в цих частинах, от він був і є українським. Колишню цю Харківську губернію, ну і покромсали вона кілька областей. Взаємовплив він буде дуже істотним, тому що Харків буде воротами на Донбас. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що ви з нами. Сьогодні будемо говорити про Слобідську Україну, так, регіон, історико-географічний регіон, який за своїми розмірами, ну, перевищує так чимало європейських держав, ту ж Данію, чи навіть більше Болгарію. Але цей регіон до довший час був фактично пусткою. У чому причина цього запустіння, так, чи незалюднення? Це є політичні процеси, чи це є, знову ж таки, природні умови якісь? Бачите, тут важко говорити на цю тему, настільки пусткою були ці простори. Із дуже багатьох причин, насамперед, через відсутність письмової фіксації. У нас існує археологія там до певного часу, а вже, скажімо, ранньо-новий час, чи звідтоді, як ви говорите, регіон став пусткою, тобто з 15-16 століття наша археологія не надто любить фіксувати такі речі, хоча це дуже перспективні, от, власне, такі дослідження, що могли відбутися. Тобто, дійсно, вважається, що цей регіон був пусткою. Але подивімося на назви Слобідської України, цього регіону Сходу, і ми побачимо, що дуже цікаві речі. Я постійно на цьому наголошую, бо значна частина географічних назв на даному терені далеко не є слов'янською. Ну, почнімо, власне, із Охтирки, Харків, Чугуїв, Ізюм, Балаклія, те, що от на слуху зараз, Айдар. Це все назви, відповідно, тюркські. Тобто певний час цей регіон мав от певні такі тюркські коріння. Відповідно, там мешкали кочівники певною мірою тюркського походження. Ну, а потім поволі осіле населення почало відтісняти цей елемент. І це відбувається от саме в часи залюднення Слобожанщини. Тобто говорити про такі речі, там, як пустка чи колонізація, ну, це так трішечки важко і небезпечно, тому що письмова фіксація, вона відсутня. Археологія не розвинута. Але нам відомо, що більшість населених пунктів великих, вони виникають далеко не на порожньому місці, а на старих городищах. Ну, найбільші населені пункти Слобідської України, Суми, Харків, відповідно, вони виникають безпосередньо на городищах. Тобто, поперед цього було населення, певно осіле, яке з тих чи інших причин, в тому числі і політичних, згадаємо події 13 століття і великий наступ степу, а воно було витіснене чи відійшло північніше. А наскільки ми можемо хронологічно окреслити так початки інтенсивного залюднення, так чи початки інтенсивної колонізації? У нас ці процеси традиційно пов'язуються з подіями після війни Богдана Хмельницького, але водночас ми дуже часто забуваємо про початок 17 століття, про першу половину 17 століття. Я гадаю, що це абсолютно вірні підстави. Ви висловили вже відповідь у своєму питанні. Чому? Тому що саме початки 17 століття – це час, ну, великого залюднення цього регіону. В чому основна проблема? Річ у тім, що у цьому трикутнику зійшлися три інтереси, навіть чотири інтереси. З одного боку, це, звичайно, інтерес московської держави, що в часи Івана Грозного зазнає великої поразки в Прибалтиці, Ливонська війна. І тому увага московської держави переключається на інші терени. З одного боку, це південь її, повсякчас загрожений від Кримського ханства. З другого боку, це нам знову-таки відомо підкорення, початок підкорення Сибіру. Відповідно, не вихід до моря, а оці території стають засадничо цікавими для московської держави, яка починає із кінця 16 століття інтенсивно будувати фортеці на прикордоні. Ці фортеці в своїй більшості будуть знесені великими політичними потрясіннями Смутою,
але цей регіон от від цього часу починає активніше взаємодіяти от саме із цим світом новим. Зробок, звичайно, Річ Посполита. Я нагадаю, що ця держава на початку 17 століття, в тому числі в протистоянні з Московською державою, набуває певною мірою піку своєї політичної та військової могутності. І, звичайно, вона теж зацікавлена у певному такому залюдненні, освоєнні цих земель, особливо прикордонні магнати з таким українським, як би ми сказали, коріння там. Жулкевські, Вишневецькі, от вони зацікавлені, вони посилають своїх людей на це прикордоння, їм це важливо. Звичайно, це Кримське ханство, для яких контроль над шляхами вторгнення до Московської держави, чи, скажімо, навіть питання кочового способу життя прикордонних цих спільнот Кримського ханства, як Ногайської Орди, воно грає дуже вагому роль. Ну і тут виникає четвертий найважливіший чинник – це, звичайно, козацтво. Українське козацтво переважно, і які тут теж знаходять свої інтереси. Ну і знову ж таки, це прикордонне населення, яке ми сьогодні знову таке окреслили, як українці, які зацікавлені в цих просторах. Прикордонне господарювання, воно передбачає сезонність. Тобто взимку людина живе у фортеці чи десь в населеному пункті, а щойно починається весна, він вирушає на пасіки чи вони цілими групами. Звичайно, для, скажімо, рибальства на Дінець чи на інші річки, для інших якихось промислів, ну в тому числі притул до винокуріння чи побудування млина десь. І, звичайно, не зрідка це ці прикордонні ватаги козацькі займаються типовим грабунком, тому що основні шляхи вони будуть проходити от саме по цих тернах, які ведуть до Московської держави, ну, а з другого боку ведуть і далі туди на схід ці нові місця так звані, які ще не цілком опановані, в тому числі згаданим Московським царством, не цілком опановані ще й навіть козацькою стихією. Ви згадували про Річ Посполицьких магнатів, так, на кшталт Жулкевських чи Вишневецьких. І тут, напевно, що Єремія Вишневецький, так, який дехто вважає, що він реалізовував власний проєкт проти держави на Лівобережжі. От наскільки інтереси Вишневецького, так, вони сягали Слобожанщини? Бачите, це досить питання своєрідне, тому що Наталя Миколаївна Яковенко от у своїх власне дослідженнях і так у публічних виступах вона вважає Ярема Вишневецького одним із найталановитіших воєначальників. Вона навіть називає його останнім лицарем, власне, Речі Посполитої. Вишневецького дуже задівало те, що після Смоленської війни, де Москва зазнала поразки від Речі Посполитої, остаточно, здавалося, відмовилась від Чернігово-Сіверщини, почалося розмежування земель між двома державами, і воно, це розмежування проходило по цих порожніх територіях, тобто які начебто, на які начебто можна претендувати. І Вишневецького ну, мало запитали про те. І тому він влаштовував такі військові рейди на прикордоння в 40-х роках 17 століття, ну і плюндрував інколи ці нові фортечки, які, в яких прагнула затвердитися Московська держава, або які були поступлені, відповідно, цей обмін Сулу на Ворсклу Річчю Посполитою. Ну, певною мірою ще не бачачи перспективу цьому регіоні, там Охтирка, наприклад, так? І це зіграло свою роль, тобто він кілька разів плюндрував прикордоння, але чітко він ще не встановлював там своїх правил чи свого навантаження. Але це формування протодержави цікавий момент. Ну, я нагадаю, і що дуже важливо, що значна частина південного Лівобережжя – це був значно ласіший шматок для Вишневецьких. Гадяч, недавно заснована Полтава 1620 року. Це був якби цікавіший простір, Зіньків,
От, на який Вишневецький претендував, конкуруючи із Конєцьпольськими певною мірою, але от це його походи, його власне спроби приєднати до своїх маєтностей, це Південне Лівобережжя, воно значно помітніше, ніж його ці виправи проти московської держави. А наскільки був успішним досвід цих козацьких переселенців, які втікали від Речі Посполитої до Слобожанщини? Так? Ну, згадується, як і Остряниця, який після повстання 37-38 років перейшов на Слобожанщину, і там частина козаків з ним перейшла. Чи можемо обрахувати їхню кількість, чи можемо простежити їхню долю? Найголовніше, що от є останні роки, вийшло кілька хороших таких, ну, попри все, я науковець таких праць російських істориків, які дуже детально висвітлюють безпосередньо процес чугуївського оселення. Тобто ми можемо завдяки ним і використаним ними документам відтворити переселення Остряниці і його оточення дуже детально. І, власне, конфлікт, що стався між Остряницею і переселенцями, між переселенцями і московською адміністрацією, це все можна відтворити дуже, дуже детально. Ну, я зазначу, що ці переселення внаслідок повстань 37-38 років, вони були в основному дуже невдалими. І Остряниця тут якби найбільше така переселення значною персоною, але, власне, він не є поодиноким. Є приклади інших таких, власне, поселень, які поступово вирушали назад. Одна із найяскравіших, зокрема, це поселення у містечку Костенки біля Воронежа, дуже далеко. Але не витримавши реалій прикордонного життя, і в тому числі певною мірою не знайшовши спільну мову із надісланою московською адміністрацією, переселенці здалеку вирушали назад до теренів Речі Посполитої. Костенське переселення було невдале й тим, що їх перейняли і покарали, тобто загони. Дуже цікаві сюжети, пов'язані із переселенням Чугуївським, от на місці Чугуєва, куди перейшли козаки із Яковом Остряницею, тому що значна їх частина повернулася до Полтави переважно. Взаємозв'язок Полтави із цим регіоном буде дуже помітним. Повернулася і в Полтавському полку навіть існували чугуївські сотні цих переселенців. Їх оселили безпосередньо на прикордонні Зіньків, згаданий Гадяч, Конєцьпольський, їх доклав усіх зусиль, аби їх пробачити і надати їм маєтності. Я гадаю, що одним із таких переселенців, не те, що гадаю, я маю деякі підтвердження, із тих, хто повернувся із невдалого московського оселення, був і славний діяч української історії Іван Дмитрович Сірко. Принаймні, він був отаманом в Усерді, місті теж прикордонному, теж не знайшов спільної мови, вирушив із московської адміністрації, вирушив під Азов. Ну, а потім ми знаємо, що його дружина з Полтави, його з Полтавою пов'язують певні такі моменти особисті. Відповідно, я гадаю, що він був із тих, хто повернувся. І таких постатей буде чимало. Бачите, ця тема досить цікава, але інша вагомі постаті української історії, як Іван Богун чи Мартин Пушкар, починали свою діяльність от наприкінці 30-х, на початку 40-х років на цих теренах, переважно займаючи типовим грабунком московських купців, чи от промишляючи біля цих прикордонних фортечок. Ну і в тому числі біля Святогірського монастиря, який то запустював, то там жили певні чинці. А чи можемо говорити, що в процесах цієї колонізації чи переселення першої половини 17 століття домінанту відігравали все ж таки соціально-економічні умови, та ж сама пасічна колонізація та інше? До певної міри, на що ми зважаємо? Звичайно, коли ми говоримо про освоєння нових просторів, які знову-таки важко так характеризувати дуже однозначно. Звичайно, передусім мається на увазі, що ці люди, що вже переселялися, особливо вже після Хмельницького чи під час Хмельниччини, вони так чи так знали цей регіон.
Тобто вони так чи так знали дороги, знали Чугуїв той самий, знали, де знаходяться городища, де можна осісти, де, ну, ці моменти дуже важливі, і це дуже, дуже цікаво. Але у будь-яких соціально-економічних взаємодіях з'являється каталізатор, і цей каталізатор буде передусім політична складова. Тобто війна, велика війна, козацька революція, і а тут такий простір величезний, де можна втекти, сховатися, жити. І це дуже важливий момент. Тобто середина події всередині 17 століття прискорили те, що вже було, по суті, якщо б ми мислили такими категоріями телеологічними, неминучим. Спочатку відбуваються такі напливи, сезонні речі, уходництво, як це називається в історіографії. А потім, ну, з'являється певний каталізатор, який випускає пар. Ну, і бачите, Михайло Сергійович Грушевський, він не негативно ставився до цього процесу, говорячи, що енергія екстензивна взяла гору над інтенсивною. Замість того, щоб розбудовувати громадські інституції, опиратися Речі Посполиті чи іншим зовнішнім ворогам, люд знаходить вихід у переселенні. І втікає. Втікає. Та, це такий дуже-дуже цікавий, важливий момент. І це одна із особливостей української історії. Це буде залюднення півдня при Чорному морі, чи безпосередньо залюднення Сходу, тобто Слобожанщини. Ми зараз переважно говоримо про українську колонізацію, так, з боку Заходу, з боку Речі Посполитої і переселення українців на ці терени. Але чи, знову ж таки, були переселення московитів на ці терени? От як ми можемо цей баланс демографічний зрозуміти? Ну, це знову ж таки досить неоднозначно, тому що така склалася думка, і вона так поширена в історіографії, що існує державна колонізація, тобто безпосередньо московської держави, і народна, тобто от така стихійна українська. Ну, тут можна подискутувати на ці терени. Передусім, московська держава була зацікавлена у створенні певного такого поясу. Це такі наступальні дії, які вона проводила не лише тут на Сході, а й в Сибіру певною мірою, чи там у інших, на інших просторах, простору, де існує мережа укріплені фортець. Відповідно, на цю мережу оселявся певний люд, йому давалися пільги, замість сплачення там податків чи ще якихось навантажень, ці люди повинні нести були службу. От і основним таким проектом, який окреслив межі Слобожанщини, була Білгородська укріплена лінія. Тому що в 30-ті роки вже 17 століття стало зрозуміло, що можна просуватися далі на південь після поразок Смути. Смуті передувала політика Бориса Годунова, царя, який оселив чи з його волі Богдан Бєльський, воєвода, далеко на півдні місто Цариборисів. Це був взагалі дикий проект, ну, у понизях Осколу зробити на віддалі навіть від основних фортець, від залежного забезпечення. Ну, але московська держава побудована певною мірою на таких утопічних проектах. І тут із тим годі сперечатися. І, звичайно, цей спосіб залучити ці землі під свою опіку, він був невдалим. В 1599 році збудований цей Цариборисів, а через кілька років він буде покинутий. І найпівденнішим форпостом стануть місто Валуйки, які будуть за лінією. Але, по суті, треба було створити цю мережу укріплень. Ну, це можна відстежити. От на території України лишилося таких дві фортеці, вважається, колишніх, їх вже зараз не існує. Це Охтирка, певною мірою, яка була передана свого часу від Речі Посполитої, і містечко Вольний. Зараз це село Вільне Великописарівського району Сумської області. І от Охтирка не була опанована російськими елементами, а Вольний – це от російське село, московите, тобто, які оселилися, і він відігравав дуже вагому роль у прикордонній історії. Зараз це там невелике село, а це досить вагомо. Ну і далі там піде Хотмиш, Скарпов, Білгород і так далі. От у ці міста українці допускалися,
але основне населення було російським. Це дуже цікаві речі, що українці незрідка селилися окремими слободами, частинами міст. У тому ж Білгороді, між тим, зараз спалахнула ця дискусія, чи й Білгород. Але превалювання було у московсько-російського населення, і навіть вони осаджували свої населені пункти. Це складно, бо через зміну етнодемографічну ми можемо говорити, що от на південь від Білгородської лінії це вже там український шал, українські поселення, які незрідка етнос український там 90%, більше 80%. До сьогодні цей південь від Білгорода, він є українським етнічно, але ну не політично. Тобто там Райворон, Ракитна, Борисівка – це етнічні українські землі. Але то якби на сьогодні ці люди, що там живуть, не гадаю, що так вважають. Відповідно, ми бачимо такі невеличкі вкраплення на південь від цієї лінії, але поблизу Білгорода, ну от на Харківщині, там руські тишки, черкаські тишки, руська Лозова, черкаська Лозова. Після того, як козаки Остряниці, вбивши його, покинули Чугуїв, відповідно, туди було заведено московську залогу. От Чугуїв, Салтів, це такі старі Салтів, це місцевості, які залюднені московитами. Але поруч це українське море, це такі анклавчики. І далі ми можемо бачити такі анклави, які будуть пов'язані, що тут колись існували фортеці якісь, чи населені пункти. Ну і найголовніше, якщо ми говоримо про присутність етнічних росіян, це політика пізнішого часу, коли вже Білгородська лінія відслужила своє, Ізюмську лінію, яка заселялася часто переважно українцями, було вже теж якби не потрібно відновлювати, треба було рухатися далі на південь, і от на південь від Ізюмської лінії створюється українська лінія з Полтавщини, аж туди на південь від Ізюму. На південь від Ізюму, ну і найвідоміше місто, це місто цієї лінії сьогодні, от Красноград. Все ніяк його не декомунізують, та не змінять. Оце, ці поселення, вони були етнічно російськими, однодворці. Їх збирали з колишньої Білгородської лінії, навіть з-під Курська. І це така мережа, знову-таки, анклавчики йдуть на півдні Слобожанщини. Одна лінія білгородська – це північ Слобожанщини, українська лінія – це південь Слобожанщини. І північ, і південь – це от таке, якби, вторгнення російського, певною мірою. Це дуже цікаво, але я ж зазначу найголовніше, що на сьогодні ця свідомість якби національна, етнічна і в цих населених пунктах, вона не є часто от російською політично. Мене найбільш дивувало, що коли в 2004 році я брав участь у виборах відомих і мав спостерігати, як російські села Сумщини голосували переважно за Віктора Ющенка. Для них не грало ролі його там ідеологами, його наголоси. Для них грало роль, що він Сумщини, він свій. І відповідно, ось це дуже-дуже важливі моменти. Я гадаю, що ці моменти важливі під час сучасних подій, що вони усвідомлюють себе, ну, етнічно росіянами мають коріння, але свідомлюють себе частиною українців, не української держави. Таких дуже багато. Але от наскільки справедливо говорити, що Слобожанщина є цілісним історико-географічним регіоном? Бо, знову ж, якщо ми глянемо на наші шкільні підручники, то в нас Слобожанщина – це цілісна річ і апріорі українська. По-перше, бачите, сама ідеологема Слобожанщини, вона апріорі українська. Термін «Слобожанщина» почав, ну, один із таких найцікавіших українських поетів Яків Щоголів. Відповідно, вже от в 20 столітті, на початку, під час вагомих подій, цих 17-18 років, основний історик, і, власне, і регіональний, і такий дуже цікавий, як загальноукраїнський Дмитро Багалій,
Він от сам історію написав Слободської України, окреслюючи вже Слобідський регіон як суто український. Це, бачите, казуси дуже змінні історичні. Наприклад, колишній міністр внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков, він вигадував нову мову, тобто свою російську, і називав Слобожанською. Хоча, по суті, це заперечення самої ідеологеми Слобожанщини. Слобожанщина не може бути одноманітною, бо це величезний дійсно регіон. Один момент. Другий момент, що він різний з приводу своїх природних і географічних умов. Коли значна частина цієї півночі центру цього регіону, то є лісостеп або взагалі лісистість, як вона там біля Сум, скажімо, чи там рухаючись до Сіверського Дінця, понад Сіверським Дінцем, то можна побачити, що схід цього регіону і південь значною мірою – це вже степ. І, звичайно, це вже трішечки інша система господарювання, трішечки інші звичаї, трішечки інша, звичайно, прив'язаність до своєї домівки, що грає свою роль. Другий момент, що, звичайно, західна Слобожанщина буде тяжіти повсякчас до Гетьманщини чи там до інших моментів. Східна частина з історичних обставин буде тяжіти до інших, звичайно, умов. І ці умови не обов'язково будуть от московськими. Велику роль, скажімо, на Острогожчині, це східна частина, яка відділена була від України, радянської України, і по суті, чи була частиною Російської Федерації, та є, власне, то там значну роль відігравало Донське козацтво. Не забуваємо, власне, про ще багато важливих речей, як урбанізація. Харків був невеликим містом, по суті. Він, скажімо, в 18 столітті поступався Сумам, іншому великому місту, але ми бачимо, що от урбанізація і процеси пізніше створили, що Харків – це величезне місто. Я жартую і кажу, це як Австрія після Першої світової війни, тобто рахіт з великою головою, коли значна частина населення живе у голові, у Відні. Тобто, відповідно, Слобожанщина теж має величезне місто, це Харків, який залюднений внаслідок індустріалізації, і немає таких великих міст, Суми далеко не конкурент, чи то Ізюм, чи Острогоз, чи ці невеликі поселення, що у власне, північно-східні Слобожанщини, немає конкурентів. Тобто, звичайно, Слобожанська Україна не є і не може бути одноманітною. Плюс існування російських анклавів, плюс пов'язаність певна економічна того самого Ізюму, який слугував певним портом. Наявність монастирів, церков – це все дуже є неоднозначний регіон, як і ми можемо говорити, що в Болгарії чи в Данії існують різні регіональні відмінності. Вони будуть існувати, звичайно, і в Слобідській Україні, яка вже була істориками поділена на дві неоднозначних частини. Тобто Охтирський, Сумський, Харківський полки, Ізюмський, Острогоський. Тобто ця лісостепова частина, і, по суті, степова частина. А за яким принципом сформувалися оці полки? Так, ми говоримо, що це різні, в принципі, території Слобожанщини. Ось 5 полків, так? Чому вони сформувалися і у чому було особливість їхнього статусу саме в московській державі? Є, бачите, кілька вагомих речей. І знову-таки тут політичний каталізатор буде грати дуже істотну роль. Зокрема, до таких речей я би там відніс те, що відбулося під час Козацької революції. Я люблю цей термін, я розумію, що мені будуть дорікати. Чому козацьке? Тому що маса постатей, вони жили в селах, чи вони були селянами, по суті, чи в містах, чи ще там, чи дрібної шляхти. Вони всі прагнули, і багато хто здобував козацький статус.
відповідно, об'єднувалися в полки, ну, це історія загалом цього революційного часу. Відповідно, коли переселяються ці люди, вони не хочуть позбавлятися ані пільгового статусу, що вони служать козацьку службу, за це вони володіють ґрунтами, з них не обкладені вони податками, ані ну, цього звання. І, тобто певна частина переселенців, вона вже ну, пишеться, що вони є от, черкасами і не пашеними мужиками, хоча тобто, там от, російський термінології. Тобто вони от, практично можуть нести цю козацьку службу. І це зіграло ну, дуже вагому роль. В 1652 році із Чернігівщини переселився, вважається, цілий полк уже з розподілами на сотні і на чолі з Іваном Дзенковським. Знаючи невдачі попередні, його відправили в той далекий Острогоськ, аби подалі від кордону, щоб вони не втікали, ці переселенці, щоб вони не мали цього зв'язку із військами Хмельницького чи із цими старшинами, які теж по-своєму ставилися до переселенців. І це от важливий. Тобто вже в 1652 році перший полк, перша полкова структура, вона існує. Далі, звичайно, не забуваємо, що московський уряд прагне використати цю силу. З одного боку, постійно бракує, і це вагомий момент, і на чому слід наголосити, бракує сил у Москви опанувати цей простір. От, наприклад, у 40-х роках 17-го століття поблизу природних укріплень створюється так званий Можеський острог або Валки. Це сьогодні районний центр на Слобожанщині, але він виник в іншому місці абсолютно. І постійні ці нарікання, постійні втечі, що поруч болота, жити важко, татари приходять, втечі, смерті, ну і все інше дуже буде характерно. Покинутий цари Борисів, а український переселенець, я без жодних упереджень, він приходить і він ну, там осідає. Бачить, що той Можеський острог не так, і в 1665 році переселяються в інше місце, але вони ну, опановують простір, що буде дуже важливо. Отже, можна використати цю силу. По-перше, для захисту цього прикордоння. Це дуже важливо. По-друге, не забуваємо, що це втікає часто позиційна щодо гетьманів сила. А нагадаю, що в добу руїни Білгородський полк, служилі цієї білгородської, понад Білгородської лінії, він відіграє дуже вагому роль. Вторгаючись в Україну, в тому числі, беручи участь в Конотопській битві, беручи участь на боці московитів. Тут росіяни Білгородський полк. І, звичайно, вони будуть використовувати ці українські сили. І це дуже цікаво. Бачите, я зараз займаюся історією церкви, і я читаю про те, як білгородський єпископ, митрополит, власне, Месаїл, як він прагне закріпачити служилих. Ну, йому дається село, і там є російські служилі. Як вони пишуть, що там, а мій там братик під Варвою загинув, а мій там під Конотопом руку втратив, а мій там біля Крилова там ще щось і так далі. Йдеться про те, що вони були задіяні. Тобто ми знаємо Конотоп, а є там Варва, де розбиті, в тому числі російські війська, Крилов. Це події 1658-60 років. Тобто ці моменти вони будуть характерні. Звичайно, ці полки будуть використовуватися із цією метою. Але це не зовсім означає, що ці терени не задіяні в українській руїні. Багато було повстань антимосковських, виступів, сварок, непорозумінь. Найяскравіше це, звичайно, повстання харківського полковника Івана Сірка 1668 року, коли, по суті, живучи поза Харковом, були знищені новооселені поселення, звідти виведене населення, що пішло з Сірком. Це згаданий цари Борисів, Зміїв, почасти Валки. І ці моменти є дуже-дуже важливими. А тобто, чому полягала суть конфлікту тоді? Якщо дивитися на речі
управлінські, політичні, да, влади у тому, що не знаходили спільної мови з московськими керівниками, з московськими воєводами і з московським населенням. Хоча, знову таки, на рівні такого побутового ми можемо знаходити масу речей, порозумінь. А от уже на рівні влади не було спільної мови. І, відповідно, Іван Сірко, він навіть не мешкав у Харкові, а мешкав у Слободі Марафі. І він знайшов спільну мову із Іваном Брюховецьким. Іван Брюховецький, нагадаю, після Андрусівської угоди виступив проти Москви, заявив про протекторат над ним турецького султана. І безпосередньо Сірко навесні 1668 року очолив повстання. Повстанці поруйнували новостворені фортеці, повбивали московських служилих, повиганяли чи повбивали воєвод. Ну і бачите, тут ми говоримо про Івана Сірка як великого воєначальника, але почав він повстання не зовсім вдалий час. Коли почав розставати сніг, почалися повені, болотисті місцевості, підтоплення власне територій. Він підійшов до Харкова, але навіть вирішив його не брати приступом, тому що це було абсурдно, він без своїх всіх би там багатьох би поклав. Він повернув від Харкова і на зустрічі з Брюховецьким. Нагадаю, що згаданий Іван Зенковський, переселенець, він свого часу теж, мабуть, із цих міркувань підтримав загін разінців. Пізніше він був страчений. І таких конфліктних ситуацій ми можемо знайти чимало на слобідських полках, слобідській Україні, які часто є конкурентною боротьбою за старшинську владу чи за полковництво, але містять собі складову певну боротьби із цим воєводським свавілем і присутність воєводу у цих містах, де є й козацька адміністрація. А наскільки українські гетьмани там в епоху руїни чи після неї так бачили Слобожанщину як територію своїх бажань? Від початку, але бачите, для Богдана Хмельницького це були свавільники, що втекли з-під його оруди і от осіли біля московських цих фортець. Абсолютно він прагне їх повернути, прагне погромити, тобто Хмельницький, так, і це дуже досить вагомо. Він не реалізував своїх амбіцій, але наступний гетьман зовсім не любить свавільників, Іван Виговський в розумінні. Чому? Тому що після розгрому Мартина Пушкаря, відомого, в 1658 році, ці свавільники взяли та й повтікали туди, на слободи, по суті, і так далі. Він не зміг їх покарати, він не зміг ствердити свою владу. І він з військом, по суті, вирушив їм, власне, туди, в ці краї. Ну, нам відомо гадяцькі угоди. Чому гадять? Чому саме там укладено? Тому що він з військом був у цій прикордонній фортеці гетьманському пожалуванню, тобто гетьманам жалованню. Ну, він збирався погромити це прикордоння. Ну, що йому не вдалося із багатьох причин, але ось таке ставлення було. Ставлення змінюється в часи Брюховецького. І воно змінюється на те, що це вже там наші осіли. Ну, звідки із Сірко, із Брюховецьким зв'язки, що це тут наші слобідські міста. Брюховецький пише туди листи, де закликає до приєднання до нього під час цих подій 1668 року, доки він, власне, ще був живий. Ну, і найцікавіша інша постать, такий Мефодій Филимонович. Це поставлений місцеблюститель Київської митрополії із Москви, якому дали там Мстиславську єпископію, Ніжинський протопоп, який вислужився. Але поїхати в Мстислав він не може, бо там Річ Посполита, його проженуть там зразу і так далі. То він просить, щоб його в Білгород послали, бо на південь від Білгорода, то в Санаш він пише «Слободи», тобто київський. Він говорить, дайте мені, я там наведу порядок. Ну, найвидатніший, напевно, це договір Петрика із Кримським ханством.
коли західні полки залишаються, Сумський, Охтирський, переходять під контроль практично Гетьманщини, а східні виселяються, бо бракує і Гетьманщині певною мірою людських ресурсів. А оці акції переселення, так, добу руїни, чи природні, чи, знову ж таки, політичні, на кшталт великого згону, наскільки вони демографічно поповнювали Слобожанщину? Неї дуже поповнило Слобожанщину, це певне. Це часи, коли почалася ця велика війна, коли безпосередньо османське військо підступило під Кам'янець, ну, а далі поплюндрувало воно безпосередньо правобережжя. Дуже істотно, це відомі факти. Тобто це. Насамперед, залюднення велося як природний процес спочатку з близьких територій. Тобто Полтава, Зіньків, Гадяч, тобто що ближче, звідти рухається населення. Ми натраплятимемо переселенців із правобережної України, але вони не будуть надто визначальними от для початків. А, звичайно, події і великого згону, і події, згадані мною під час цієї війни вагомої, де зійшлося кілька сил в боротьбі за правобережну Україну, вони зіграли роль, що тут звідси з'являються, власне, переселенці більше масово. Тобто Умань безпосередньо, частково Поділля, от звідти з'являються переселенці, саме в той час. Я теж нагадаю, що Великий Згін, він призвів до формування дуже своєрідного невеличкого регіону. Це півдня Полтавського полку, відповідно Царичанка, відповідно Китай, оці такі дуже красиві місцевості, Приорільські Слободи, це от я б радив, хто мандрує поїхати туди, це захопливі місця, Нехвороща. Оце це зіграло дуже вагому роль. Значна частина населення та основа населення цих нових слобід на півдні Гетьманщини, це був наслідок Великого Згону. Слобідська Україна, вона залюднювалася дуже своєрідно, і тут зіграло свою роль Самойлович і чи хто брав участь у тому, чи наступні, власне, діячі, вони були не дуже зацікавлені, щоб ці люди із правого берега Дніпра переселяли з-під московського руду, по суті, чи не краще ними їм керувати. Тим більше і південь Гетьманщини, великі неосвоєні простори, сусідство з Кримським ханством. Це такі важливі моменти. А чи справді кордон між Слобожанщиною і Гетьманщиною був кордоном? Тобто, наскільки можемо його визначити, його потужність в сенсі поділу? Кордони, я це завжди говорю, існують переважно в голові от в даному разі. Був кордон юрисдикцій певних. Тобто він називався Малоросійським інколи в документах. Тобто Гетьманщина називалась Малоросією. Для простого населення, в мене враження, що його практично не було. Тобто вони вільно мандрували, мали рідню і таке інше. Але він існує для адміністраторів. От, наприклад, під час подій Великої Північної війни старшина містечка Гадяцького полку Котельви пустила Карла XII із Мазепою, а потім війська ці відійшли. Ну, їх зайняли швиденько війська московські, приїхав туди полковник Охтирського полку Слобідського Феді Росипа. Він переконав місцевих старшин, що проти них не було репресій, бо вони впустили Карла XII і Мазеп, щоб приєдналися вони до Охтирського полку. Це такі моменти досить важливі, тому що Гадяцький полк і гетьман Скоропадський, гетьман Апостол повсякчас бачали в цьому велику несправедливість. Тому що від них було забрано такий великий населений пункт із околишніми селами, нагадаю, понад Ворсклою, відповідно, із млинарством розвиненим. І тут ось ця. Оце в даному моменті такі існують. Але коли ти читаєш документацію, як мандрують вільно тим кордоном, нема ні
там якихось прикордонних застав чи митниць. Що, тобто населення вільно переходить, вільно з'являється там чи там. Ну і часто, переважно, звичайно, буде рухатися воно на Слобожанщину. І з тих причин, ну, що є цей простір, тяжіння до простору, це прикордонна стихія, що її мало-мало-мало, її треба опанувати на її простор. А козацька старшина Слобожанщина, ми говоримо передусім, напевно, вже про 18 століття, от наскільки вона зберігала свою українськість, так? Наскільки були інфільтрації російського офіцерства? Бо ми знаємо приклади там після Мазепи, так? І далі на Гетьманщині, що ставило російських офіцерів. Бачите, то приклад Гетьманщини. Слобідські полки, попри задіяність в цих подіях, вони вважалися вірними уряду. І тому ми бачимо до певного часу там панування місцевих династій, старшинських. Інші речі, як ці формуються старшинські династії, це дуже цікаво. Незрідка це вихідці із прикордонного цього російського світу, московського світу, тобто які здобули певні посади там, але вони досить швидко, як би ми сказали, українізуються. Тобто якщо батько починає свою кар'єру, як там Іван Тев'яшов, як прикордонний російський і московський, власне, служили, то вже його діти бувають і пишуться Тев'яшевськими. І вони зберігають ці козацькі речі. Інший приклад – родина Шедловських, які Шилови. Приїжджає Федір Володимирович і служить на прикордоні. Одружується на доньці харківського полковника Григорія Дінця. І із Шилова стає Шедловським. І в його універсалах маса українізмів. Тобто настільки ці зміни були досить властивими. Тобто це такі речі є. І ця старшина, вона, по суті, якщо ми подивимося навіть наприкінці існування козацького устрою, вона є спадковою і цілі полковницькі династії. Тобто там Кондратів, Квітки, власне, Тев'яшови згадані, ну це от Лисовицькі, це все от постаті з цього кола. Вторгнення не переживаються, хоча вони намагаються час від часу, щоб відбулися. А ще оці природні певні, як би ми сказали, процеси. Ви зараз говорите про взаємовпливи і адаптацію так одне до одного. І в принципі, коли ми говорили ми про прикордоння, і так виглядає, що ми говоримо про речі гатунку фронтиру, але, приміром, дике поле – це для нас великий кордон апріорі, так, в історіографії, в спільній свідомості. Натомість Слобожанщина отакої фронтирної характеристики чомусь немає. Чи вона би мала мати, чи, знову ж таки, маємо трішки іншу ситуацію? Ні, Слобожанщина – це частина цього фронтиру. Єдине, що бачите, ми, якщо говоримо про великий кордон, ми мислимо великим проміжком часу. А це не великий проміжок часу, що ми говоримо. Але взаємовпливи чи от безпосередні ці рухи прикордоння, вони будуть дуже характерними. Наявність третіх там, які постійно є на даному просторі. Чи це будуть татари, які теж грають дуже велику роль. Без них не існування Слобідської України до середини 18 століття неможливо уявити. Чи це буде зустріч двох церковних традицій? Тобто, хоча можемо заперечувати, це от Московська церква, яка існує, реформована впливом Никона, і Київська митрополія. Переселенці з Київської митрополії, і переселяючись, вони несуть церковні звичаї, ікони, інше ставлення до соборування, відповідно, значну роль громади в житті церкви, що було в Москві менш притаманно. Відповідно, церковні братства, цеховий устрій. Це все переноситься і зустрічається інколи з іншим світом адміністрування, там підпорядкування сліпе державі. І це грає свою роль. Це дійсно в даному разі це прикордоння.
і дуже вписується у розуміння прикордоння. І лише і з цієї причини, що прикордоння, ну, воно уніфікується з часом. З часом воно стає от, якби підкореним певним ініціативам. І коли ми говоримо про великий кордон, є приклад балканської мілітар-гренці, коли заселяються хорватами, сербами прикордоння із Османської імперії, імперії Габсбургів. Ну, а потім воно починає підкорюватися, створюються статути. Подібним чином Московська держава, а потім Російська імперія діє щодо Слобожанщини. І в даному разі Слобожанщина, як напише Грушевський, це пробний камінь. Скасовується козацька автономія Слобідської України. Це вже приклад того, що треба робити з козацькими спільнотами. І з Гетьманщиною, і з Запоріжжям, і почасти із цим донським козацтвом. Це от дуже цікавий момент, як соніфікується, підкорюється, які існують інші види взаємодії, не лише там держава, суспільство, а й всередині суспільства. Наскільки воно може бути контрольованим чи неконтрольованим, наскільки виявляється девіації в цьому, в цій спільноті. Це дуже цікавий момент. Ну і намацування, безумовно, реакції так на ті чи інші... Звичайно, пробний камінь. Вони, наприклад, заводять регулярні роти в 30-х роках 18-го століття для того, щоб з часом ці козацькі власне інституції зробити регулярними. Ну, набуття регулярної армії, яка вже стає основною. Не вдається, відступається. Це емпіричний шлях імперії. Але потім вдалося в 60-х роках. Вже для того було дуже підготовлене все. Ну і не забуваємо, що імператриця Катерина ІІ не мала такого пієтиту до українців, як Єлизавета Петрівна. Яка, по суті, її там чоловік, тобто морганатичний, був вихідцем з цих земель, і, звичайно, її переконували відновити київську митрополію, чи відновити козацькі устрої, чи ліквідувати це регулярство в слобідських полках, відновити гетьманство, це все було. А Катерина ІІ, вона діяла цілеспрямовано, чи її оточення, власне, аби зробити із цієї держави от уніфіковано, аби не дивилися, як вовки в ліс, а були частиною цієї імперії, які мали б допомогти їй далі розквітати. Цей пробний камінь був доволі вдалим, бо за кільканадцять років і зліквідовано козацькі полки устрів, власне, вже на колишній Гетьманщині. Але я про інше. 18 століття – це коли цей фронтир, він так поступово стирається, що на Слобожанщині, що на півдні, так, він сунеться. Ось. І водночас ми маємо Григорія Сковороду, дуже цікаву постать, так. І я от буквально слухав вас, і от мені спало на гадку таке запитання, а чи ми можемо Сковороду вважати останнім дитям оцього фронтиру на Слобожанщині? Ну, Сковорода був вихідець з Малоросії, власне, з Гетьманщини. І він говорив, що мати моя там Малоросія, але тітка моя Україна. Тобто Україна – це одна із таких назв, що розоблює фронтир певною мірою. Чому Сковорода? Ну, я не знаю, чому він останній. Можливо, тому що, бачите, існують великі кроки. Тобто Сковорода, по суті, мандрований вчитель, якщо ми подивимося уважно. Його кар'єра пов'язана із цим вчительством його, із, ну, логічно, з напучуванням. Його навіть беруть в Угорщину, аби він навчав сина Вишневського. Потім він тут перебуває і в колегіумі, і в поміщиків, ну, часто тим займаючись. Ну, після Сковороди ми майже не бачимо цих мандрованих вчителів. Ну, то духоволі, певно. Ось це важливо. І мені знов-таки подобається теза, згадана вже сьогодні Наталії Яковенко, що Сковорода втікав на Слобожанщину від політичного консерватизму, який певною мірою панував у Гетьманщині. Тому що гетьманські старшини, ну, вони зберігали неприязнь велику до імперії, вони намагалися певною мірою відтворити гетьманство, були автономістами, плюс духовенство навіть наприкінці 18 століття було
дуже так налаштоване проти цих великих нововведень, тяжіння до своєї традиції. У безпосередньо на Слобожанщині Сковорода того не знаходив. Він висловився метафорично, що у Гетьманщині ріки зацвітають. А тут є проточна вода. Зацвітає, тобто тяжіють до цих консервативних матерій, а в той же час Слобідська Україна змінюється. Це його цікавить, це його більше вабить. Тобто він певною мірою вабить. Чому? Тому що от створюються додаткові класи при колегіумі, туди його запрошують читати катехизис. Він рік викладає, потім церковна влада проти, він іде, мандрує. Ці моменти є дуже-дуже важливими от для Слобідської України, але я б не радив би певні речі, особливо щодо його оточення, ідеалізувати. Сковорода жив у своєму світі, світі суворому, жорстокому. Ну і до всього, аби вижити в ньому, звичайно, він не є, як часто зображується, таким любителем селян, там, жителем селянських хиж. Він постійно біля багатих, біля поміщиків, біля нащадків козацької старшини, які ну, по-різному здобувають свої статки, нерідко і сварячись з тим же Сковородою. Накопичення – це капітал, воно завжди жорстоке. Той маєток, в якому помер Григорій Сковорода, Андрія Ковалевського, він набутий внаслідок шлюбних угод, переселення селян, селянської експлуатації, ну і спекуляціями, землями, якими займався Андрій Іванович Ковалевський. На початку 19 століття Харків так доволі несподівано стає центром українського відродження чи народження, так, гурток харківських романтиків. Зрозуміло, що тут було ядро тяжіння Харківський університет. От наскільки Харків тримав впродовж там наступних десятиліть оцю роль ядра українського національного відродження? Не втримав. Уже в 40-ві роки 19 століття. Із дуже-дуже багатьох причин. Тобто, ну, передусім ці причини є фізичними. Помирає Григорій Квітка, родоначальник нової прози. Із Харкова виїжджає Ізмаїл Срезнєвський, один із мовознавців, який перейде на трішечки інші рейки. Внаслідок певних кон'юнктур Харків покидає Микола Костомаров, ну, дуже талановита постать і родоначальник власне, цієї української драми Сава Чали. Тобто це зіграло свою роль. Плюс не забуваємо, що в 1834 році відкрито Київський університет. І, звичайно, Київ не настільки прикордонний, не настільки там ці впливи будуть вагомі. Будуть вагомі польські впливи. Але після повстання 1830-31 років Російська імперія докладає усіх зусиль, аби польський вплив той витіснити. Ну і на його місце дійсно неочікувано приходить не російський вплив, а український національний рух, який вбачає в Києві, в його підвалинах, ну, основний центр свій національний. Ну і до всього Харків дуже стрімко починає розвиватися із розвитком нововідкритого регіону на південь Донбасу. І, звичайно, структура населення Харкова, вона змінюється. Коли він був переважно малоросійським, українським в своїй основі, то поступово з 40-х років 19-го століття саме вихідці із російських губерній починають витісняти український елемент на околиці. Ну, а безпосередні реформи 60-х років призводять до того, що Харків буде, як напишуть, найрусифікованішим губернським центром України від Російської імперії. Чи ми можемо сказати, що в тому часі, в 19 столітті, сформували вже залюднений регіон, і цей регіон, остання, напевно, що міграція, це масове переселення в 19 столітті, масове переселення? Ну, демографічні процеси, вони складні от для таких намацувань, тим більше рамок хронологічних. Ну, бачите, регіон сформований. Регіон, який має свою певну і регіональну ідентичність, яку от прагнуть подолати.
Ну, я нагадаю, 30-ті роки 19-го століття – це такі способи початку таких репресій, знищення традиції. Литовський статут, ці його норми скасовуються, от де вони існують на Лівобережній Україні, так, Полтавській, Чернігівській губернії. Ну і вирішується, що Слобідсько-Українську губернію слід назвати Харківською. Із банальної причини, аби притлумити оці якісь регіональні ідентичності, ну що Харківська губернія, Курська губернія, тобто то Слобідсько-Українська, вже ж певні асоціації із цим регіоном. І щойно це відбувається, то і безпосередньо відбувається і осмислення історії цього регіону, і хто його населяє. От це такий цікавий момент, цікавий доділ. Ну, але, знову ж таки, існує велика проблема урбанізаційна, я ще раз зазначу. І це я можу сказати сам, виходячи з Слобожанщини, за досвідом моєї рідні, яка є там селянською. Селянин, він піде український, піде переселиться до Таврії, де землі більше, чи до Сибіру. Там, але його місце... Але йдеться про те, в місто він часто не йде. Його прив'язує земля. В той же час існує російське нечорноземлє, яке вони звільнені. Вони вільні, і вони будуть от рухатися, переселятися в місто чи освоювати Донбас. Сергій Плохий, от він так дуже яскраво написав, що не слід забувати, що два генеральних секретарі, Хрущов і Брежнєв, це наслідки ось цієї урбанізаційної хвилі і змінення Донбасу. Коли, власне, вихідці із Нечорноземля російське, вони переселяються сюди. І їхні нащадки от займають, вихідці з України вже займають такі високі посади в радянському. До речі, про Донбас, так? Оця межа між Донбасом і Слобожанщиною, вона яка дуже гнучка, не зовсім зрозуміла, так? От наскільки ми можемо простежити цю межу і вплив Донбасу, так? Бо Донбас розростався. От наскільки він, умовно кажучи, як регіон, як ідентичність регіону, так? Ну, бачите, радянська влада це в адміністративних кордонах це розділяє і володарює. І це досить вагомо, тому що більша частина Луганської області – це питома Слобожанщина, колишній Старобільський повіт, тобто ця степова Слобожанщина. Значна частина Донецької області з містом, от місто Бахмут – це прикордоння, по суті. От Слов'янськ, чи, от, це безпосередньо теж Слобожанщина, попри там суперечності. І Святогірськ. Святогірськ, ну, це південна точка. От південні точки, там Святогірська, Слов'яногірський, Бахмут. Це південні точки. Тобто ці частини, ну, їх важко назвати Донбасом. І це не Донбас, в них інша регіональна ідентичність. І селянський світ в цих частинах, от він був і є українським, тобто він українськомовний. Там панує суржик певною мірою, але це ці моменти є. Бачите, це дуже цікавий момент, я на ньому наголошував свого часу, зараз я говорю з певною небезпекою. Лінія протистояння, що склалася в 2014 році, це певною мірою кордон Слобожанщини і Донбасу. Це, ну, за окремими винятками, тобто кордони, звичайно, є рухливими. Ну, зараз мені важко говорити, оскільки, ну тут зовсім інші речі. Але це мене дуже вразило. Відповідно, Україна певною мірою розраховувала на наявність високого рівня лояльності місцевого населення, тобто, які мали це слобожанське коріння і себе ідентифікувало із певною мірою, ну, з українцями. От. І це досить вагомий сюжет. Тут із цієї північної частини Луганщини між тим походить і Старобільська, здається, і Сергій Жаданин. Так. Якого спочатку взагалі асоціювали як хлопця з Донбасу. Ну, звичайно, народитись на українській Старобільщині – це одна річ, а інша річ – це в Луганську там, чи там ще. Ну, Донбас неоднозначний. Тобто це вся річ дуже рухлива. І знов-таки, з ким себе людина ототожнює. Колишню цю Харківську губернію, ну, її покромсали на кілька областей.
доєднавши. Ну, це характерно для радянських адміністративних поділів, які ну, не зважають на історико-адміністративні моменти. Взаємовплив він буде дуже істотним, тому що Харків буде воротами на Донбас. На Донбасі не було належних ані банків, ані заводів для виробництва оснащення. Харків кінця 19 століття буде надавати біржові, банківські послуги, оснащення, все буде йти через Харків. Залізничне полотно, яке зараз вкритий Донбас, воно теж явище ну, пізнішого часу, кінця 19-го, власне, початку 20-го століття. До того все йде через Харків. Якщо говорити про більшовицьку так, добу, ну, відомо є події там 11-12 грудня 17-го року, коли більшовики проголошують саме у Харкові свій симулякр Української Народної Республіки. І тут запитання. Харків було вибрано випадково, так, логістичні лише мотиви? Чи знову ж таки тут якась інша, більш раціональна логіка іде далі? Раціональна логіка – пролетарське місто. Більшовики панують все одно, вони мають переваги, більшовики і меншовики серед робітничого пролетарського населення. Нагадаю, що більшість на той час населення міста становили далеко не українці. Ну, це характерно для великих міст, і це теж зіграло свою роль. Інтернаціоналізм пролетаріату і підтримка певна, і наявність там Артема, інших постатей, Кона, які більш більшовицька, і, звичайно, от слабкість певна українців в цьому. При тому на українців покладали великі надії у влітку 1917 року, але все одно це бродіння певне, що ми можемо спостерігати загалом по Російській імперії, воно не дало змоги належним чином організувати військових от, українців, яких створити належні військові частини, які підтримували українство. Ну і це зіграло свою роль. Ну і певною мірою близькість до Великоросії, де тріумфальний похід, як я вивчав в школі, радянської влади, і це зіграло свою роль, як і у виборі між тим столиці в 1919 році, коли спочатку більшовики вирішують, що столицею радянської України буде Київ, а потім через два місяці змінюють думку і оголошують столицею Харків. Це дуже цікаво, але є інший момент, який дуже важливо, що саме вибір столицею Харкова прив'язав Донбас до України, і ми матимемо інші процеси тут. Неоднозначність цієї політики. Більшовики, знову ж таки, коли мали якісь певні проблеми, так вони створювали республіки. Донецько-Криворізька, Таврійська, Одеська і тому подібне. Чому не було створено, чи може була в планах створення Харківської такої республіки? Донецько-Криворізька. Це була частиною. Тобто вона засягала до Харкова? Харків мав бути і навіть центр. Донецько-Криворізька. Чому йшлося про контроль над цим великим басейном? Але знову ж таки, Харків був оточений селянським українським морем. Ці Куп'янськ, Богодухів, тобто це такі дуже українські на той час були містечка. І це досить важливо, що і це Багарій наголошував в історії Слободської України, що більшість населення губернії є українцями, а вони не зосереджені в самому місті. Оці ці моменти суперечностей Харкова і губернії, вони дуже наявні. Ну, але бачите, якщо ми говоримо про Харків, тут є ще один важливий момент. Ми не враховуємо певної його лібералізму, що був характерний для того міста. Лібералізм був університет, були навчальні заклади, була певною мірою розвинена культура. Я найбільше люблю цей приклад, що у всіх, що під Росією були українських губернських центрах, були пам'ятники імператору, тому чи іншому. Харкові його не було. Харкові поставили пам'ятник Каразіну, як ну, вважалося, засновнику університету. Тут велика різниця. Тобто
ставиться пам'ятник імператору, хоча всі імператори вважалися засновниками навчальних закладів, да, і ставиться от місцевому вагому діячеві. Це досить цікавий зріз. А чи допоміг статус столиці, так, Харкову українізуватися? Так. Ми маємо зміну демографічну. І не лише статус столиці, а й індустріалізація, чим це вони слід приховувати. І якщо ми говоримо, що за переписом 1897 році лише близько чверті населення визнавало себе українцями, 20-30 роки змінюють Харків. Ну, передусім, в Харкові з точністю до навпаки, з певним часом українців стає 75%. Ну, це 20-ті роки. 20-ті, початок 30-х. Створення ХТЗ, розбудова міста, приїзд інтелігенції. Багато людей, які писались в переписі, скажімо, росіянами, вони, ну, розуміють, що вони не є росіянами. Місто змінюється, вони ту мову знають. Ну, от ці моменти є дуже важливі. Тобто 20-30 роки роблять із Харкова, от Харків, що його мешканець буде досить русифікованим, досить своєрідним у тих чи інших ставленнях, але він себе буде ототожнювати з Україною, з українцями. А чому столицю перенесли до Києва? Це питання, про яке можна багато говорити. По суті, це і наслідок Голодомору 32-33 років, коли радянська влада зрозуміла, що вона контролює Україну як таку. Харків відіграв свою основну роль. Все одно центром України, її усвідомленням столицею, де була Академія наук, куди, ну, було відчуття це історичної тяглости. І там вони чітко утвердилися в тому дрібно-буржуазному Києві, а не в пролетарському Харкові. От, по суті, це наслідок цих подій. 34-й рік. Найцікавіше, що найпотужніший пам'ятник Шевченку планувався, ну, і був зроблений, вважається, в Харкові, як для столичного міста, там, із культурними багатьма особливостями. Але його вже поставили, коли Харків не був столицею. Ну, по суті, ця інтелектуальна думка і усвідомлення так і не опанувало Харків як столиці України. Ну, як воно є? Не було в нього того. Як в нього була столичність, це цікаво, це, власне, розповіді про розстріляне відродження, наявність консульств іноземних держав, потужний індустріальний розвиток. Але ця зміна була дуже якби фатальною. Тому що Харків був невеликим містом, він інтенсивно розвивався. 20-30 роки зробили його конкурентом Києву. Тобто мільйонні міста, і тут ще можна посперечатися напередодні Другої світової війни, яка з них більше. Тобто столичність от зіграла для Харкова певну вагому таку роль. А втрата столичності? Ну, бачите, місто велике, а не величне. Втрата столичності перетворила потужний індустріальний центр, який досить конкурував між кількома центрами. Ну, наприклад, харківська інтелігенція от повоєнного часу, вона більше їздила до Москви, ніж до Києва. Це тобто відстань, ну там різниця, це ніч в потязі, таєте, або там місцеві вищі навчальні заклади не підпорядковувалися Міністерству освіти Української Радянської Соціалістичної Республіки, а відповідно союзному міністерству, що давало більше свободи. Наприклад, в Харкові вільно було читати Грушевського, що не було вільно читати у Львові. Це зіграло свою роль. Оця втрата столичності, вона от додала розтятості Харкова. Але я нагадаю, що у нестоличному місці Радянського Союзу, опріч Ленінграда, не було метро. А в Харкові його побудували. Тобто Радянський Союз і центр визнавав значимість цього міста. Тобто ми можемо побачити метро там в Москві, в Тбілісі, там, але от в Мінську. Але от Харків, союзна республіка, друге місто, це важливо. А, до речі, от наскільки безпроблемною була оця розтятість Слобожанщини російсько-українським кордоном? І наскільки вона відповідала там реальним демографічним
я не знаю, ситуаціям, аралам поширення українців чи росіян? Ну, прикордонність, вона грала і грає до сьогодні, ну, визнаємо, дуже, дуже вагому роль. Це, ну, недалеко там, там 40 кілометрів навскіз від Російської Федерації. Це, ну, зіграло свою роль досить вагомо. І тут, якби, важливий цей момент – відчуття, що поруч інший. І з того боку, і з того боку. А вони вже відчували себе іншими. Радянський час дуже це відчував. Радянський час. Я був школярем, все дуже відчували. Свій чужий, так? Ну, не те, що свій чужий, але там інакші продукти, інакша шкільна форма, інакша мова. Харківець, він зберігає певною мірою прив'язаність до там української мови, тобто це шокання, чикання. От, не так, не істотна проблема в переході, тобто з російської на українську. Хто знає, там, чи так, є різні люди, я застав. А от Білгород, це вже був інший світ, інша російська Росія, тобто. Ну, зараз дуже часто ми себе втішаємо такими оптимістичними сценаріями. Мовляв, коли там розпадеться Росія, то ми собі заберемо Кубань, так, Слобожанщину, так, та, що зараз є частина в Росії. От наскільки ми можемо взагалі говорити про українську ідентичність на цих теренах? Не можемо ми говорити, маючи низку звідти знайомих. Тобто, ну, треба розуміти відсутність інституції комунікації. Тобто в дитинстві чи там в родині говориться цією ламаною українською мовою, суржиком, і все, тебе немає, ти не маєш школи, дитсадка, бібліотеки, телебачення, немає того рівня комунікування, а нації творяться як комунікативні основи. Тут годі того заперечувати. Наявність медіа, воно, ну, змінює світ. Там немає. Багато цих людей або русифікованими, є, русифікувалися, або вони чітко себе політично визначають як, ну, частину Російської Федерації. Повернення, ну, я не гадаю, що це і можливе апріорі. І ще потрібне, насправді. І ще потрібно. І ці моменти, ця експансія, якщо я читаю, що ми... Ну і що? Ну, це, по суті, Україна буде там окупаційною владою. Ці люди, ну, не знали явище. Ті, хто... Той селянський світ, український, який зберігав традиції, ну, він знищений тією радянською владою. Це зараз інші міста, інші підходи, інші трішки ідентичності. Тут я невеликий прихильник цих гасел. В незалежній Україні свою кримішність, таку, там, принаймні, на рівні ідеї, на рівні чогось іншого, так, зберігали Донбас, Галичина, приміром, так, часом їх протиставляли штучно чи не штучно. Ось, чи можемо говорити, що, знову ж таки, Слобожанщина як регіон, так, вона також, ну, зберегла якісь свої особливості до сьогодні? Ну, бачите, зберегла, ну, на певних рівнях, коли стикаєшся із чужим. Тобто, цей схід Слобожанщини, Луганщина, північна, вона, сільське населення, чітко себе ідентифікувало, що вони не є Донбасом, наприклад. Та от вони тяжіли до цього свого слобідського коріння. Однак, от радянський, пострадянський час, вони дуже цікаві. Багато хто, ну, не усвідомлював уже, що вони є жителями Слобожанщини. Вони говорили, що я житель Харківщини, чи Сходу, чи Сумщини, а що я от мешканець Слобожанщини, попри те, що найтиражованішою книжкою була Дмитра Багалія, була його «Історія Слободської України», її можна було дістати лише в бібліотеках, і то обласного рівня. Це досить вагомий момент. І мене дуже вражало, коли в студентські роки мешканець Сахновщини, це південь Харківської області, говорив, що я зі Слобожанщини. Він ототожнював Харківщину,
область, яка зліплена там із певних шматочків, із Слобожанщини. Ці моменти якби є наявними. І регіональна ідентичність, вона поглиблюється із розвитком тієї ж комунікації, із просвітницькими певними проектами, з телебаченням, часописами, ну і наголошенням всюди, що це є Слобожанщина, це є це, такий регіон. А наскільки у 2014 році був реальний цей проект квазі Харківської народної республіки? Він був нереальним, тому що сама по собі Харківська область – це не є Донбасом. Є, знову таки, є величезний Харків, де знову та значна частина російського є населення, значна частина було і є симпатики, ми це бачимо і по новинах, які там наводять. Ну, це характерні речі. Але от, по суті, цей проект він був мертво народженим. Тому що навіть на мітинги, я, власне, був свідком, до Харкова проросійські звозилися люди да, із прикордоння або із, там, із Донбасу, там, кому як. Це було ну, дуже яскраво. Хоча, звичайно, такі речі є, такі погляди є, але це авантюристичний був проект, заздалегідь. Це була б, по суті, дуже роз'єднана область. Тобто Харків, трішки різниця від області. Але все одно Харків показав, що він є дуже українським містом. І це дуже помітно, особливо зараз. Так, особливо зараз, коли ми чинимо героїчний опір, так, в тім числі на Харківщині, російським окупантам. Ну, я скажу, це зміна ідентичність, тому що 14-й рік багато людей, які себе усвідомили українцями. І хто найбільше прискорив того усвідомлення, що Харків то є Україна, це, звичайно, як це не цинічно, вона ця війна. Та, і тобто, і, відповідно, ці бомбардування, це невдале вторгнення, ну, вони дають усвідомлення ідентичність, що ми частина цього простору, яка підпала під ці загарбницькі плани, під цю криваву війну. Та, війна як шанс зрозуміти і кристалізувати свою українськість. Це той самий каталізатор, який спрацьовує і цьому годі заперечити. Пане Володимире, щиро вам дякую за таку цікаву і концептуальну розмову. Взаємно, так, взаємно. Пане Володимире, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Мені здається, що таких міфів кілька. Ну, мені найбільше так не до вподоби думка про глибоке коріння і неперерваність історії. Мені більше було б до вподоби, аби постійно підкреслювати, що ми молоді, динамічні, ми розвиваємося, перед нами відкритий світ. Тобто дивитися слід більше якби в майбутнє, аніж шукати свої коріння в трипільській культурі чи у ще там у глибших часах та і викопувати моря і ці фані. Мені здається, такі речі дуже шкодять, так само, як і заперечення, власне, що перед нами потужний ворог, от бачите. От це часто я бачу, що коли стояв Київ, Москви не було, ці моменти, потягнення минуло. Але сьогодні перед нами потужний ворог. Якщо ми його перемагаємо, ми є потужним, ми є сильним, ми здатні оборонятися. Мені здається, це важливо. А ключова подія, яка змінила хід української історії? Для мене це Хмельниччина. Це козацька революція, бо я ранньомодерн. От я вважаю, що формування того, що ми називаємо Україною, воно має коріння в цій козацькій революції. А хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому, але про нього ми або мало знаємо, або взагалі нічого не знаємо? Ой, ну в мене таких постатей багато. От для мене дуже зараз такий симпатичний, я про нього пишу, такий Іван Перевірзів, автор топографічного опису харківського намісництва. І це вважається Романом Шпорлюком мапуванням. Він виокремив територію України і написав, що народ южнорусський, називаючи українцем, це 1788 рік. Він от посідає ось цю територію. Тобто приєднавши Галичину, приєднавши південь України і, звичайно, говорячи про єдність Слобожанщини, Правобережжя. Це дуже важливо. Шпорлюк його ставить на рівні із Іваном Котляревським. Коли
один говорить про мову і пише цією мовою, інший якраз є простір, де цією мовою говорять, і що це є спільність. Це дуже, дуже важливий момент, як на мене, і ця постать дуже недооцінена була вже після своєї смерті. Пізніше його відкривають про нього, і я написав великий біографічний нараз. Продовжіть, будь ласка, фразу «Історія важлива тому, що…» Тому що людина усвідомлює себе завдяки історії, знаходить себе, знаходить, бачите, от ми говоримо, знаходить свою ідентичність, не обов'язково політичну, є маса інших ідентичностей, культурна, гендерна, будь-яка, це все базується на історії, історичних знаннях. За Володимиром Вениченком українську історію неможливо читати без брому. От наскільки в сьогочасних умовах війни стереотип нації жертви визначає нас? Я не люблю цей вислів Вениченка, попри назву програми, тому що, ну що то за історія, яку ти читаєш без брому? Яка тебе не змушує нервуватись, захоплюватися чи сміятися, яка от приводить різні приклади. То так, мені здається, що тут треба це визначати. Я завжди підкреслюю, що українці не є жертвами. І від початків своєї наукової діяльності перших досліджень ця спільнота здатна асимілювати, здатна воювати, здатна опиратися. Цей образ був створений от, власне, романтиками, аби пояснити, чому ця спільнота опиняється в таких своєрідних, важких умовах і так далі. Бо вона жертва, що далеко, як свідчать історичні приклади, не так.